Привіт, ви із Суспільним. Сьогодні говоримо про трансформації в українському релігійному середовищі із релігієзнавицею, докторкою історичних наук, завідувачкою кафедри всесвітньої історії та релігієзнавства Елою Бистрицькою. Отож, розкажіть, будь ласка, які основні трансформації трапилися у нашому релігійному середовищі під час війни? Ну, звичайно, війна вплинула на усіх нас, і мільйони українців постраждали від цієї війни. Тобто в долю практично кожного українця прийшли якісь зміни. І це не могло не відбитися на свідомості людей, і тим більше свідомості релігійних людей. Ну, якщо говорити, звернутися до статистики, то постраждали і є вбитими на сьогодні і священники, і їхні сім'ї, там діти. Ми маємо такі прецеденти, коли стратили священника, його сина. Ми маємо багато постраждалих, вірних, знищені храмові споруди, понад 300 споруд. Тобто все це вносить свої корективи у переоцінку життєвих цінностей і пріоритетів. І, звичайно, це впливає на релігійне середовище. Тим більше у зв'язку з тими процесами, які відбуваються сьогодні Московському патріархаті. Для релігієзнавців це не новина. Московська церква Московського патріархата в період незалежності продукувала русміровські цінності, цінності іншої держави. Вона абсолютно не формувала української ідентичності. І ми про це говорили, говорили на конференціях, говорили в своїх експертних оцінках, документах, коли до нас зверталися. І вказували на те, що ця церква абсолютно не є українською. Якщо будемо говорити про обшуки в храмах Української православної церкви, 30 років незалежності ніхто не звертав увагу, власне, ні з силових структур, ні з влади на їхню проросійськість. Повномасштабна війна, 2014 рік. Чому зараз? Я думаю, це та крапля, яка вже стала вершиною. Звичайно, це дискредитує церкву, це показує, чим вона займається насправді. Що це не є церковна інституція, це є колаборантська інституція, яка в цих складних умовах, коли гинуть наші воїни, коли йде мова про існування самої держави, вона фактично заохочує прихід і прихід цього загарбницького війська і знищення України як держави. Вона абсолютно не захищає інтереси українців своїх віруючих. А ієрарх цієї церкви, тобто патріарх московський Кирил, він благословляє цю війну. Як може існувати ця інституція, яка хоче тут російську державу? Але чи це такий різкий поворот в нас у політиці чи, можливо, у силових структурах? Чи ми якось поступово до цього йшли, до цих обшуків, до цієї стадії? Свідомість наших громадян поступово до цього йшла. Бачите, боротьба з церквою – це дуже складне питання. Справа в тому, що можна використовувати, і воно використовується, і сьогодні, до речі, використовується тими ієрархами, де в єпархіях, яких проходили обшуки, вони зараз говорять про політичні утиски, про переслідування і так далі. І коли в суспільстві не сформувалася оця критична маса критично мислячих людей, які можуть відокремити справжні речі від надуманих, значить, тоді оці перекручені ідеї, ці маніпуляції будуть поширюватися. І вони будуть формувати ту суспільну думку, що держава дійсно утискає церкву. А держава не утискає церкву, держава повинна стояти на сторожі інтересів держави і своїх громадян. Тобто сьогодні це перейшло в площину
державної безпеки, національної безпеки, захисту національних інтересів. Якщо прогнозувати ці обшуки і подальші дії, чи може колись Почаївська лавра та Києво-Печерська лавра належати Православній Церкві України? Звичайно, це національні святині, вони повинні належати українцям, вони не повинні належати церковній структурі, яка знаходиться в іншій державі, в державі-агресор, яка ще й агресор щодо нашої держави, нашої батьківщини. Звичайно, вона повернеться, це питання часу. Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра – це пам'ятки, історичні пам'ятки національного значення. І там орендуються приміщення, вони не є власністю монахів, які там проживають. Вони перебувають в оренді. Тому держава може застосувати певні правові механізми для того, щоб розірвати право оренди. Щодо святкування Різдва 25 грудня. Нам відомо наразі про 4 парафії, які планують святкувати Різдво у грудні. Одна з них у Лосятині. Це за 4 кілометри від Почаєва. І там, власне, священник розповів своїм парафіянам про календарі. Він історик за освітою, він публікується, робить наукові праці. І одну з них він прочитав своїм парафіянам. І після того вони погодилися з ним. Вони таку біду нам принесли. Біду, кров річкою тече. Вони нас на Пасху ракети пускали на нас. І ми не хочемо з таким народом проклятим сісти за один стіл і разом святкувати. Це є свого роду революція. Може бути таке, що нині кажу так, а через 5 хвилин ні-ні, я так не буду казати. Церква то не є дитячий садик, то треба рішення приймати свідомо і за них треба нести відповідальність. Тому ми зразу таке оформили і тут є досить багато підписів, тут є 127 підписів. Прокоментуйте, будь ласка, дії людей, чи правильно вони вчинили, як вони би мали поводитися в цьому випадку, їхню мотивацію. Астрономічний час і календарний час, вони не співпадають. Астрономічний час не має цілого числа. І оці хвилини і секунди, які не враховані, вони з часом переходять в дні, в доби, і таким чином постає необхідність реформувати календар. Більшість православних церков перейшли на новоюліанський, він більш точний, і перевели нерухомі свята, тобто свята різдвяного циклу, на новоюліанський календар. Тому Різдво святкується в один день, окрім Російської православної церкви, Єрусалимської православної церкви, Сербської, Грузинської православної церкви. В умовах війни, знову ж таки, ми намагаємося відокремитись від Московського патріархату. Для Московського патріархату проблема календаря завжди була політичним моментом, тому що Московський патріархат, який претендував на центральне місце у православному світовому православ'ї і використовував календар для того, щоб якось відмежувати себе від усіх інших і показати, ну, якби свій вплив, свою над особливість. Щодо Української православної церкви, як вона змогла здобути такий вплив на Західній Україні, зокрема, наприклад, на Тернопільщині, в тому числі Почаївську лавру? 18 століття, початок 19 століття, коли відбувається третій поділ Польщі і на територію Волині, історичної Волині, заходить Російська імперія. А в 1831 році Почаївський монастир передається до складу Російської православної церкви. До того він належав Василіанам. Успенський собор, перлина Почаївського монастиря, це ж збудовано за часів Василіан, тобто друкарні. Життя було досить усталене і уже тоді Почаївський монастир був центром релігійного життя. Коли були, друкарня була досить потужна, яку так само російська церква собі привластила. У нас дуже цікаві документи є на рахунок того, як
вони намагалися облаштувати життя у Почаївській лаврі, як це не зовсім вдалося. Виявилося, що немає священників, які по своєму освітньому рівню могли б зрівнятися з василянами. Тому, але для імперії, для Російської імперії, це було дуже важливо, для, тому що вони перетворили Почаївську лавру в форпост православ'я своїх західних кордонів. Тому лавра фінансувалася, і лавра, ну, от питання лаври завжди слухав російський цар. І там він одноразово бував. Російська імперія існувала, тому що було проголошено якби три стовпи існування імперії: це православ'я, самодержавність, народність. І православ'я на першому місці. Тобто інтереси держави просувало православ'я. Тому відповідна політика, усі архімандрити і священно-архімандрити – це, як правило, етнічні росіяни. І тому ротація і кадровий підбір священників так само з Росії. Це була цілеспрямована політика зміцнення присутності російського духу, російської церкви на західних теренах. Це церква, яка виконує державні замовлення. Здається, це було в царській Росії, але нічого не змінилося і в радянський час, тому що в 1942 році Сталін фактично реанімував цю структуру для того, щоб виконувати певні політичні завдання. Це треба дуже розуміти. Вона державна до сьогоднішнього дня. В бюджеті Російської Федерації є стаття на фінансування Російської Православної Церкви. І вона до сьогоднішнього дня виконує ті завдання, які потрібно російській державі. Це треба дуже розуміти. Вона державна до сьогоднішнього дня. В бюджеті Російської Федерації є стаття на фінансування Російської Православної Церкви. І вона до сьогоднішнього дня виконує ті завдання, які потрібно російській державі. І оцей імперський дух, яким живе Російська Федерація, оця тяглість століть, вона не припинилася. Ми ж бачимо, що сьогодні, ну, це вже нонсенс боротися за території. У них величезна територія, і вже усі сьогодні відверто кажуть, немає порядку, люди погано живуть. Хіба вам мало вашої землі? Чому ви йдете до нас? Чому ви нас вбиваєте, руйнуєте? Але церква благословляє це все. І другий момент, є віруючі, які цього не знають і в це не посвячені в це. Вони цього не знають, вони йдуть в церкву, і вони моляться, вони чекають слова підтримки, роз'яснення своїх проблем від священника. Але ж священник підпорядкований своєму керівництву. В теорії, якщо будемо також далі прогнозувати події, чи можемо дійти до заборони УПЦ в Україні? Заборонити церкву не можна. Церква не є юридичною особою. Юридичними особами у нас є громади. На мій погляд, тут треба застосовувати ті правові інструменти, які у нас є, і не виходити з правового поля нашої держави і міжнародного права, звичайно. До відповідальності повинні бути притягнуті ті конкретні особи, які колаборують, які звинувачені в колаборантстві. Якщо є до них претензії, значить вони повинні бути висунуті, відкриті кримінальні справи, проведені суди і так далі. Оце, на мій погляд, дасть ефект. А люди на місцях, віруючі, вони повинні, знову ж таки, в умовах війни кожен із нас відповідає на питання, хто я. Це моя батьківщина? Чи моя батьківщина Святая Русь? Дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із релігієзнавицею, докторкою історичних наук, завідувачкою кафедри всесвітньої історії та релігієзнавства Елою Бестрицькою.